Артилерійські снаряди часів Другої світової війни, арсенал зброї та наркотики – усе це вилучили у жителя Городища. Про це інформує обласне управління Нацполіції. До оперативників надійшла інформація, що в одному з тамтешніх домоволодінь зберігають зброю. Під час обшуку правоохоронці вилучили в місцевого рушниці, пістолети та готовий до вживання канабіс. А на присадибній ділянці ще й знайшли закопаними 9 артилерійських снарядів. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Нині вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Триває досудове розслідування.